Вже п'ятий рік влада Російської Федерації не дає мирно існувати і розвиватися українській державі. Всі ці роки на території Криму кримські татари та українці безпідставно звинувачуються в надуманих кримінальних злочинах. За цей час відбулися тисячі обшуків, залякувань та катувань усіх тих, хто не визнає окупацію та принципово вважає себе українцем. Було вбито, закатовано, несправедливо засуджено і пропало безвісти десятки громадських активістів, молодих юнаків незаконно призивають до військової служби в російську армію. Заборонені мирні зібрання, суттєво обмежена свобода слова. Тут серед нас повинні стояти, мабуть, всі політичні сили Херсонщини, які найближчим часом намагаються потрапити до українського парламенту, до найвищої гілки української держави. Тому що вже завтра вони будуть формувати повістку дня держави, в тому числі у цьому болючому для нас питанні визволення наших полонених, які утримуються незаконно російською владою. З 2014 року, перших днів окупації російськими військами Криму, почали затримання наших активістів і всіх тих громадян, які вважали себе громадянами України. За ці роки десятки активістів зникли безвісти, закатовані, проводяться тисячі обшуків. Сотні наших громадян України страждають від цієї окупаційної влади. Так, 12 грудня на кордоні з тимчасово окупованим Кримом було затримано чоловіка Гульнари Бекірової, заступниці гігієнічного голови районної адміністрації Едема Бекірова. Це ганебне явище, і ми вимагаємо звільнення Едема Бекірова і звільнення всіх наших українських бранців Кремля. Я знаю, що він тяжко хворий, він недавно переніс операцію. І лише на 17 день після його затримання його направили до лікарні. Ми його підтримуємо, ми хочемо, щоб обратили увагу на те, що твориться, на те, що происходит там, в Криму. Еще и 10 числа была апелляция, и при этом они приняли к сведению те моменты, что он болеет, что он состояние его ухудшается. На 87 страницах предоставили все медицинские заключения, но почему-то в кавычках суду Крыма никакие аргументы почему-то не оказались достоверными, или, ну, возможно, это просто какие-то провокационные действия. Но на сегодняшний день он находится в СИЗО, вот, на сегодняшний день он робить перевязки сам, сам лікується, ну, як може. Ну, стан його дійсно погіршений, і вчора його не привезли, не прийшов він на суд, Верховний суд, так називаємо, ну, це 10-го, і він відбувся через відеозв'язок. Це шокувало нас, шокувало наших адвокатів, тому вони просили, щоб він був у Верховному суді. Не було можливості його бачити, тому що, ну, вони ж розуміють, що він йти должен, а як він йде, який у нього стан, будуть уже бачити усі. Кроме того, що у нього немає ноги, у нього сахарний діабет.